Опікових центрів в Україні всього 4 – Київ, Одеса, Запоріжжя та Дніпропетровськ. Лікування таких уражень надто специфічне. І з початком війни стало ясно – опікових медиків-комбустіологів не вистачає. З червня 2014 року через відділення у Дніпропетровській лікарні номер 2 пройшло близько 200 поранених із зони АТО. Это очень большой и высокоскоростной ранящий агент, который поступает в тело человека. Вот это очень большие обширные повреждения кожных покровов, мягких тканей, сосудов, нервов, костной системы. Очень много бойцов лечится с минно-взрывными травмами, огнестрельными ранениями. Такого обилия и такого опыта в мирное время у нас не было. Цей військовий з Миколаєва в Україні став майже легендою. Про його випадок лікарі кажуть, такі травми несумісні з життям. Чув, почав лізти через вогонь, бо вже почав задихатися. Гарний дим такий пішов вже в бліндаж. Я з першої попитки почав, там ж низько, виходить, ползти. Поліз, я почав, мені все жариться, то м'ясо на сковородці, почав аж кипіти все. Я вернулся назад, думаю, уже все, уже начал задыхаться. Потом вспомнил за ребенка, за жену, за родителей. И с второй попытки я взял одеяло, уже слышу, уже в голове уже аж темнеет. Уже думал, уже все, уже погибну. Боюсь, что еще помню, и шел, я вот эти куски от себя отрывал, ну, горячий этот, плавленый, уже оно пристало ко мне. Проте з опікового відділення 2-ї клінічної Дніпропетровська Сергій Масян пішов на власних ногах, одружений та зі стійким наміром вилікуватися. Скільки? 16 операцій зробили по пересадці кожи. Мені з ног брали кожу, там, де рани закривали, на руки. У мене найбільше це руки обгоріли, так. Да. Ні, ну врачі тут зроблять тут чудеса. Може, в другій лікарні було, не знаю, що було б далі. Здесь чудеса творять в лікарні. Лікарі кивають на щасливу долю Сергія. Мовляв, у сорочці народився, чоловік на вдачу не скаржиться, але і рятівників не забуває. Вдячний щиро. Успішно виздоровів, періодично дзвонять. Передают приветы, проводит комплексное оздоровительное мероприятие. Был в Кривом Рогу на восстановительное лечение. Одночасно у лікарні буває не менше 20 поранених з передової. Медики зазначають, найчастіше ураження комплексні. Лікувати їх доводиться на багатьох рівнях. Тяжесть різна, але ожоги сочетаються чаще всього з раненнями. Ранение комплексное. То есть, а лечение, в принципе, ну, мы знаем, как лечить. Медики не звикли нічого просити, хоча про потребу опікового центру зазвичай знають волонтери. Єдине, що необхідно завжди – це кров. Запаси вичерпуються набагато швидше, ніж за мирних часів, тож і донорів на допомогу кличуть все частіше. Количество людей, которые пришли сдать кровь в наше отделение переливания крови. Большое им спасибо за это. За полторы недели мы приняли около 120 доноров. Поранені лікарям вдячні. Ставляться до них тут уважно. Лікують професійно. Олександр не виключення. На одужання не сподівається. Він у ньому впевнений. Допомагають дуже. По-перше, мені ще в Красноармійську, де я спочатку поставили апарат Єлізарова на перелом. А тут мені зробили пересадку шкіри і, тобто, повністю заростили рану. Ну, дуже допомагають. Позашивали всі осколочні поранення. Інший Олександр теж у другій лікарні. Проте у більш тяжкому стані в реанімації. Народився чоловік у Харківській області. Поранення отримав у Краматорську. Служив у такелажній роті. І на місці не сидів, та й в боях участі не брав. Роковий випадок спіткав його зненацька. Каже, скоріш за все, у буржуйку потрапив саморобний фугас. Як результат – велика кількість опіків. Очень качественные люди, люблю это слово, качественное, по той простой причине. То есть, ну, я сам по себе такой требовательный, то. И все равно люди отзываются, люди помогают, санитары, врачи, медсестры. Все эти очень хорошие люди, это сложенный коллектив, который действительно, видно, что очень давно работает вместе и довольно-таки неплохо преуспел.
Надій на одужання чоловік не полишає. Лікуватися буде стільки, скільки треба. А от війна, каже, дуже затягнулася. Хорошо тут, да, просто що насиченість велика, ну, людей багато. Виходить, поки ми ні за що, ми не бачимо результату, чому ми горимо, чому ми пропадаємо. Лікарі своїми успіхами не хизуються. Перемоги приписують жіноцтву. Нібито краса та увага жінок, що працюють у відділенні, допомагає бійцям одужувати. Проте ми знаємо їх справжній секрет – професіоналізм та відданість справі. Саме це допомагає лікарям другої клінічної ставити на ноги вояків і сподіватись навіть без надії. Марія Козлова, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.